А ну-ка смотри. А ну-ка ищи там что-то тут, знаешь. Ничего себе, красавица. Опа, наших детей. Вечных детей. Садитесь. Так, просто не брали, Да, да. Розповідайте. Так, розповідаємо. Грижа, протрузія, болить шия. Не можу поворачувати голову в цю сторону. Давно Давно, вже більше года. головні болі, голова. Головокружение, головные боли, давление, Шум в ушах. шума нет. В плечо отдает, не можу руку. Ну, сейчас лучше уже чуть-чуть, разработал. А раньше не мог. Сейчас уже более. Так, а панические атаки есть? Да. Так вот начинать надо с панических атак. От я не знаю до кінця, як панічні атаки, але я знаю, як засипаю. От засипаю, вроді вже глаза закрив, потім скакуєш, так, А ну, зараз. як воздуха не вистачає, я не знаю. Пульс піднімається, да? Да. Да, і Тривога пульс- появляється. Да. Це панічна атака. А і наверное, тривожне постійне состояние, да? Да. І ком в горлі є. Ні, вроді кума. Ну хорошо, хоть кома немає. Так, а сни сняться? Да. А со сном проблеми є? Да. Не засипаєш, да? Да. Или просипаєшся, потім не Оце і либо не можу заснути, лежу всю ніч, либо оце засну на час, потім проснусь. Раздевайся, в пояс пока. Що ще? С поясницей были. Садимся, пока ми розказуємо. Що ще? Коліна болять? Поясниця. Коліна болять? Ні. П'ятки, Ні. тазобедрені сустави. Да. Що Начало в одну сторону віддавати. Тазобедрені Да. сустави? Если вот долго за рулем поеду, начинает болеть если вот сторона. Все началось с того, что я не мог поворачивать шею, думал, протянула. Та я коли притягую, происходит сміщення, треба було просто поправити. Да і все. Ну що я можу сказати? Ну є тут гришка, ну тут нічого такого страшного, що сильно страшного, тут такого нема. Значить, що я можу вам предложити? Ну, з першого сеансу зараз може лучше стане. Ну, мабуть, цього буде мало, треба поїздити, полічитися. Ясно? Да. І стає набагато лучше. Ну саме погано, це ж бачите, корпусом поворачується. Саме погано це панічні атаки. З ними в мене подається тільки процентів на 70-80 боротися, а 20 я не можу справитися по різним причинам. Тоді у таких, як ви, людей, у панічних, в сторону їх уводить. Що їх уводить, в них свої мислі з'являються. І от воно може не допомогти. Понятно? Як хорошу правду, так і погану. А судя по снимку, тут надо, ну коли є грижі і протрузії, просто чаще происходит смещение, потому что диски деформированы и не выполняются. Надо просто было причину убрать. А сейчас уже, наверное, миофасциальный синдром есть. Сейчас надо будет поправить, подлечить миофасциальный синдром. Ну, все. Знаете, что самое сейчас сильно беспокоит меня? Що? Вот болить отут, вот именно отут голова прямо аж пульсирует так, вот так. А я ж питаю, шум в ушах є чи нема? Ти кажеш, нема. Ні, нема шуму. Шума нема, просто пульсація. Пульсація отут. Именно вот в Отут в одному місці і тут якийсь от бугорок. Ну, це нормально. І от тягне от Це сюди, нормально. от сюди і під лопатку. Оце. От прямо я не можу. От це ми зараз уберемо. Може, якщо вийде. І З голова. першого сеансу стане легше, а може і не стане. Як повезе. Настя, як звати? Саша. Саша. Саша, если будешь выполнять мои рекомендации, я не буду читать эти бумажки всі. Тому що, коли таке происходит, воно буде все неправильно. Понятно? Я буду просто теряти время на це. Потім треба буде оставити эту, я ще прочитаю. Ну, на книпі там нічого такого страшного немає. Да, ну.
Говори быстрее, мене пацієнт. Тебе все пройшло, да? Перестало там вже забрати. А в Надара все нормально. Ще лучше стало. Ну то ж треба було 10 днів не ждати, а їхати раніше. Ну ладно, давай, поки я потім вже перезвоню, зараз ніколи балакати. Так, звати як? Саша. Саша. А ну давай, Саша, вставай так по лінії, по любій туди лицом. Так, ти крім цього ще мало того, ще вперед так стоїш. Отак наклонений, отак. Тобто повздовжно-поясничний. В паху теж болить тебе? Да, Яйцо болить, да? одне болить страшно. Це нормально. Ну як нормально? Пройде, давай. Це воздушно-пояснична мишця. Одне чуть-чуть от рідко, ну піднивають, а одне от болить так. Рівно що- можеш постояти, тобто, як ти стоїш. Балакай, не крутись. Так стоїть. Запомнила, як стоїть? Хорошо, вернее, ничего хорошего. Садимся. Давление яке? Подвищене теж, да? Садимся лицом туда. 160 на 100, 170. А скільки років? 40. Всього на все. Вот что сейчас таблетки пробовали, сейчас 140 на 90 десь отак. Ну на таблетки. А статини хоч не б'єш? А що це таке? Ну, зараз як назначають таблетки. Хто назначав таблетки? Кардиолог. Ну, от вони зараз у них по технології нам зразу статіни назначають, щоб не повишалися ті самі. Ну, холестерин прибивати, щоб не повишався. Щоб не було холестеринової пляшки. Сейчас лічать. І так от вони назначають статіни, щоб прибити холестерин. А коли така ситуація, повишений, аналізи здавали на холестерин. Кров давить, Да, здорово. сдавали. Ну, значить, п'єш, ти тільки скільки таблеток п'єш? Одну, дві, ну я Дві. Полторы даже. Полтора. тільки віддавлю. Да, да. Більш нічого не п'ю. Больше ничего. Ну хорошо, хоч статіни не. Не-не-не, такого мы не помним. Тобто половинки тобі не вистачає, треба, може балакати, поки не скачає. Ні, не хватає. І цілої не вистачає, вже полтори, так? Да. Так и так. 172, 101, 85 пульс. 170 на 100. Ну, може, ти переживаєш, так? Паніка появилась, мабуть, так? Тривога. Та що, голова наша сильно болить. Зараз болить голова. Да. Хорошо. Чевично. Виски. Печень. Хорошо, сейчас мы убираем головную боль. Наверное, если получится. Так, Саша. Шкала боли от 0 до 10. Понятно? или нет? Да. Ты, наверное, видео бачив, да? Да. Ага. Да. Хорошо. Разочек. Значит так. Ну, тоді не буду довго объяснять. Пошли дальше. Что так? 0. Если в голову руку дает, тоже как? Ну, Не, вот тут, а ну еще раз. чуешь, а ты соображаешь хорошо или тупишь? Не, нормально вроде. Ну, хорошо. Так. Тут 2, тут 0. Хорошо, так. Ну туди-сюди одиниця не важно. Там, як сильна боль, так ти зразу почувствуєш. Хоча вона може не бути. Ти без болі ще ніяких не приймаєш. Не, сейчас не. Сейчас не пил. Що там? Ну, одинаково. Так, О, тут боль. вот тут больнейший, вот тут Ага. Так. тоже больно. Права рука в нас болить, так? Да, Да? одинаково. А вона не віє теж чи ні? Не, не. Не віє. Так. Пустіше ще. 5. 5. Тут. А от так що? Больно. Тут сильно 10, болить. 10. А ти ковідом болів? Нет. Смотри, як переболієш ковідом, це може ще все усугубитися, щоб ти знав. Тому що ковід дійствує на мишці, тому що в больниці тобі не скажуть. І тоді треба буде, як я тебе зараз виведу, а якщо вдруг ти переболієш, воно може назад вернутися. І треба буде потім опять полічити, тому що в мене таких зараз після ковіда, це називається постковідний синдром. Може замотати, щоб знав, бо в больниці будуть тобі там. А що робити? Хоч тоді до мене їхати треба. Ми лічимо цей постковідний синдром, по 5 мишці порозслабляємо і переживаємо. Затягнуті все, сисовідна мишця. А ком шевелиться, то я зараз говорю? Не. Нічого не шевелиться? Просто больно аж голову. Голову. Голова ще дужче болить, так? Не. Так, ну як це рука піднімає знову. Щоб важко підніматися, отак піднімається, отак, все. А ну назад як заводиться, покажи, як до лівчика, все.
Ну, Це отак. ти вже її підтягуєш, Ну, підтягуєш. да, отак. Тут у закону все складно. А скільки плечо болить? От Тоже. Больше. це називається плечо-лопаточний перерклі. І винувата шея. Треба було просто поправити, і рука в тебе починає одразу лучше робити. Ну тільки що болить, це не робить. Ну може хтось і робить, тільки знайди його. Я обращався к массажисту. Так то ж просто масажисти. Може лучше стати. Ламала мені, ламала шию, ламала мені. То не масажисти, то мануальщики. Надо дивилися в інтернеті і крутять. Он тільки було все сьогодні, що перекрутила, там надивилася, перекрутила женщина, вона вмерла і тягають її. Нікому не давай шию крутить, бо не треба нічого, щоб поправити, крутить, не треба нічого. Зараз ти убідися в этом. Ну, може, нічого і не поймеш, а як легше стане тобі, то ти поймеш, що щось зробили. От зараз голова болить, чи вже менше? Менше. Так а ще нічого не робили, бач, поколдували, то все. Що тут? 5. Так. 5. Так. 5. А вдох делай. Оце і все. Сейчас. Ну наполовину тільки дихаєш. Да. Грудна клітка, тебе і жировина неравномірна є, щоб по бокам мишці болять. Часто я почав задишка. Ну так оце ж ти ж не дихаєш, в тебе все стягнуте. А рефлюкса нема, собі не забрасує жовчю тобі, ну і що, ізжоги нема. Зараз ні, ну раніше було. Це ж теж із-за того, що, тому що передавлена в шиї 10 пара парасимпатичних нервів, із-за цього рефлюкси всякі. Ну ладно, поворачуй голову, всі поворачуйся. Запомнив? Да. Зрення достає. Да. І сюди запомнив, да? Да. А вона ще ривками в тебе, бачиш, вона не має, вона як наче тут, вона взагалі як по зубцям іде. Йолки-палки, 40 років. Ложи лоб сюди. А так, больно ці мишці. Так, Олександр, що відбувається? Може по рукам щось пішло, по ногам щось пішло, може шапочка на голові появилася, що? Чуть-чуть отут. А пульсація пройшла, та що було в тебе по правій стороні, що ти казав, отут об'є. Я як зайшов, її не було. Тільки візки Ну, були. голова боліла? Да. Зараз що зробило? Легче, тепліше стало. І менше було? Да. Хорошо. Іди сюди. Давай. Що так? Цифри. 5. Права сторона, Да. а ліва? 2. Менше, да? А яйцо праве боліло? Да. Так. Не левый. Ліве, да? Да. Так. 8 одинаково. Так. 5. Так. 5. А як я так стукаю, ногу віддає? Нет. А так. Нет. А отак що? Больно? Вот тут больнейшее уже, да. 5. 5 с обоих сторон. Що так? 5. Так. А так. Тоже. А отут О, 10. 10. А судороги є те? Да. Тут 7. Геморроя нема, простатіта нема. Нет. Тому що за цього може бути запросто. Запорів теж нема. Нет. Да. Ну, замотаний колючою проволокою ти, Олександр. Вставай. А ну-ка, вставай 5 по лінії. Наклон все равно есть. Може так і шиє тебе чуть розправило, але наклон все равно більше. А що зараз голова як боліла, так і болить? Ні, не болить щось. Пройшла? Да. Бачиш, як можна голову болю вбирати? Чи не бачиш? Бачу. Отож, так. Значить так, Саня, давай опять лягай, так? Це ми для першого сеансу сильно тебе робити не будемо. Подивимося, як будеш реагувати організм, як буде реагувати. Ти на одну ногу дужче опираєшся, да? Одна тебе слабша нога. Та вроді ні, ну кажуть, що ходю я якось хромаю, всі так кажуть. Це тільки що виходив, теж не мог ногу підняти. Зараз почав оживати. Ну, вона вже коротше, коксартоз. Ну йому, правда, 57, а тобі що всього 40. Ну в нього воно
давно ще із школи тягнеться. Там він вже був скований поясничний відділ. У мене в дитинстві в 8 класі, чи в 7 сколіоз, це плече було. Ну, значить, це говорить о тому, що вже тоді були проблеми, але ніхто ж тебе не лічив. Ніхто. Ну, вірніше, вони, може, хтось і лічив, тільки ж врачі з цього не знають, що робити, що вони тобі назначать. Ну, помню, що- Корсет можуть назначити, який буде ще хуже робити. Не корсет, сидів з палкою ровно. Та ні, це не поможе, що ти з палкою. Імпульс все одно подається, навіть бачиш, це, і що ти на неї дуже Я опираюсь, да. Вона жорстче, то ти просто опираєшся. А ну-ка смотри, що зараз по ногам, що то пішло, може холод, тепло, мураш? Ні, нічого, нормально. Нормально, да? Да, як і було. Нікуди нічого не йде. Ні холод, ні тепло, ні мураш. Чи куди щось йде? Ні. Зараз ми тебе ще поколимо. І ти будеш оживати. Ну якщо ти будеш виповняти Конечно, буду. Зараз дам тобі ще каплі. Ти будеш їх пити 3-4 рази в день, але тільки в тебе панічна атака. Ти так п'єш по десертній десь ложки. Тільки панічна атака, ти ложку. Якщо не проходить через там, 5 минут, ще ложку. І вона одразу буде тебе попускати. Поняв? Да. Потім дам компреси, будеш ставити. Дивися, мама, чи не мама, дивися, як компреси. Так будеш вдвоє марлічку, так сьогодні йому положити. Ага. Тільки вдвоє, не полотенце, марлічку тоненьку, щоб не Хорошо. переводити багато компресів. Хорошо. Намочила, щоб не текло, положила і клейонку, хоп, Ага. і замотати пищевою пленкою. І сіко буде гріти, щоб не видихалось, бо воно спиртове. Сіко буде гріти, сіко і держати. Встаємо. Що таке сквозняк, тримай. Не холодно тобі, ні? Ні. Ну-ка садись. Голова закрутилась? Та чуть-чуть, да. А що зараз помінялось? Може щось вже поміняло? Ну, щось може замітиш. Нічого. Ні. Хорошо, лоб сюди ложи. Теж пульсації сьогодні не було. Да? Це ти тільки завтра можеш сказати, чи появлялось воно, чи ні, да? Чи воно теж не часто буде? Та ні, постійно. Ну, Постійно. то есть, завтра ти вже будеш знати. Та і ще вечором буду знати. Вечором. Вот тут, якщо ви попробуєте, вот тут. Воно під вечір Вот починає. тут є, от. Стоп. Ось, ось. Стоп, зараз я все попробую, стоп. Вище чуть-чуть. І ще чуть. Тут як, отут, отут у мене болить так, що... Ну тут такого ще сильного нічого, ну тут чуть-чуть воно, звісно, Прямо аж напряжено. отак от Ну, випереджено. це причина, Шия. да, це шиї. Це причина шиї. Коли ми це все полічимо, все це, ще в мене таке, там навіть відео є, що 3 роки в нього там пумкало так у голову, що і вухо оглохло право. Та може і вухо стати хуже чуть. І він вже там був, його стив паніка, де тільки я не був, і дзвонить мені мозок виносить, півчаса і чуєш, ну приїдь раз, попробуй. Каже, та я був на професора, в мене розводять, тільки якісь прибамбаси, кажуть, купить масажери там. Ну і вже я бачу, що у нього панічна атака, він вже нервничає, поняв, тому що 3 роки, і він в спортзалі просто так упражнення робив, прижав голову, і воно смістилося, почало шуміти і пумкати. А він же ж їм каже, що ну в мене ж так смістилося. Що то, навірно, воно ж та не було, різко появилося. А йому кажуть, ну а що ти хочеш, тобі вже почти 40 років будеш там у всіх уже шумить і пумкає в 40 років, а йому 38, да. І він з першого разу приїхав, якось, ну відео можете подивитися, там є. Сразу йому там убрав, пумкання щось убрав, а шум чуть-чуть менший став. Чи одне щось повністю пройшло, або шум, я вже не пам'ятаю. Ну, хватило йому там щось там на сутки, чи на сіко, чи на півдня. Потім, бачив, затягнуте все дерево. Якщо б його одразу поправив, тоді, щоб 3 роки це не тягнулося. Якщо б я вас знав, я б сразу до Ну вас так, приїхав. аби ж знав, де впав, соломки підстелив. Чуєш, а що так, по рукам щось іде чи ні? Та ні. Ні в ноги, ні в руки, а Ні. отак, отак. Ні. А так. Нічого не йде, не? Ну, больно. Жорстко я це роблю, не? Та, А нормально. руки в тебе сила в руках одинакова, щоб не Да, більше править, да. да? А судороги часто в тебе були? Ногу, да, тянула. Оцю ногу тянула, чесно. Сейчас ні. А якщо так, сейчас... Некоторі просипаються з утра, розходилися швидко і ходять, а некоторі тільки до вечора розхажуються, тому що спать лягають. Я быстро расхожусь, быстро. Сиди, зараз я чуть прикрию.
Ти ще поки не збистро, значить в тебе ще нормально более-менее. Ну, тобі не можуть більше 4-5 часов спати. Що тут? 10. Ага, тож. Все забив. А в тебе нема такого, щоб ти походив, а ноги дерев'яні стають? Тяжелі стають. Тяжелі. Як наче кандали наділи. Єлі-єлі тягали. Ну, це Буває нічого, а буває, що по шлакоблоку прив'язали. Ну оце ж я тобі це все кажу. Вони стають дерев'яні, як наче в кандалах. Оце все з позвоночника йде. Все йде спазміроване. Це все ми полічимо. Тільки як це швидко буде відбуватися, як тебе буде організм встановитися. Може швидко, може не дуже швидко. Може по середньому. Ну, Не знаю. як по організму встановлюється швидко. Ну дай Бог, не кричи губ, Да. рука не користує. Рукават настав? Да. Да. Давай другу руку. А чим ти займаєшся? Яка робота в тебе? Водитель. Ага. Всі так Ти кажуть. хоч не дальнобойщик. Ну, по городу, ну. На маршрутки, не? Ні, на мані. На мані? Да. Ман, це що, автобус чи машина? Машина. Тобто ти по городу, ти ж встановлюєшся, виходиш чи як? Чи їдеш, Да, їдеш? ні, я поїздив, Походив. побігав туди. Ну, це хорошо, хоч так. Да. Ну, ти сидяча робота, розумієш? Це. Ну це якщо покатаюсь, вилазю, тягну під Конечно. лопатку. А тобі зараз треба робити це, чи зараз ти не робиш? Сьогодні не буду завтра. Я не буду завтра. Ти завтра должен тут бути. Понятно чи ні? Зараз треба буде обганяти його. Як ти хочеш лічитися? Та як скажете. А як ти будеш робити і лічитися? Як ти? Бо ж коли хочеш приїхати, чи як? Буду якось старатися. Ось бачиш, це все. Да. Ти так не випрыгнеш, Саня. Будет он лечиться, не будет. Надо выполнять мои рекомендации, потому что ты, если так будешь себя дальше чувствовать, ты не сможешь ездить на мане, понял? Та я вже Что чувствую. сможешь тепло такую машину Ну, я тягать. вже почав чувствувати, що вже все. А паніка в тебе тільки ночі буває, днем нема. Єсть. Ну це як їздить за рулем з панічським атаком ночі. І таких знаєш, оце каже вона тоді, каже, я їду ще з утра на роботу Дніпро нормально, а сюди вертається, вже їде, все, голова отака. А вже світофор, чи тормозить, чи люди йдуть, а я як затормозив. Оце таких півгорода, люди ж навіть не знають, що в такому состоянні ще їздити за рулем. Поняв? У мене бувають такі случаї, що я навіть приїхав з світофору, а потім думаю, на який світ. Да, ну так. Думаю, Тому що мозку не питання, не хватає. Став і Значить, на тобі якийсь- оцю бутилочку з каплями треба з собою возити. І отак от тільки раз чуть-чуть маленький глоточок, ну воно може жувачку там зажував, психо там, воно ж не покаже тобі ложку. Тільки ти чувствуєш, що ти погано, ти остановився, з бутилочки пийнув, паніка пройшла, ти поїхав далі. Поняв? Ну, саме хуже ночі, засипати ночі. Засипати чи паніка це ночі появляється. І тобі тоді треба вставати, або кислородом дихати, або ще щось, да? От засипаємо, вроді глаза закрив і через секунду, а спать хочеться, відкриваєш і от, задихаєшся. Ну, паніка, Раз, так. да. А некоторі через півчаса, ось недавно була дівчина, так і її толком ми без її полічити, а в неї грошей нема. І теж така, та ось останнє чи предпоследнє відео. Подивися, що з нею робиться. Вона кожні півчаса таку її кидає, вона їй пече все в груді, і грудь дерев'яна, і що там тільки немає, а їй 30 років. Так, давай знімай штани і пригай на стол. І оце зараз таких, як ти, з панічними атаками. Ти піди в больницю, тебе до психіатра пошлють, лягай на живот, да. На табуреточку так раз, одною вивіром, на живот. Пошлють тебе закормлять психотропними препаратами, а вони ще можуть тобі Разбираться допомогти. никто не будет. Та ні, ну це ж лічать психіатр. Ось, дивись, як одна лежить вивинена нога, бачиш? Це ось. Ну я отак. Так ти сказав, а вона все одно зараз буде через 5 хвилин лежати отак, бачиш? Тебе ця Даша так не хоче вивертатися, бачиш, вертається назад. Ага. А цій хочеться лежати, бачиш? Да. Це говорить, що в тазобедреному суставі Да. непорядок. Да. Да. Все, бачиш? Це ж і хорошо.
варикоз, оттока нема, притока. Тут вже починає тягнути, да? Да. А, Це ще й по-божески. Ну, у носках не видно, та права длинша. Права длинша. Та може зараз і підровняємо, може не підровняємо. Як вийде, Саня, в общем, сьогодні ми тебе не сильно, потім будемо добавляти. І головне, щоб ти зараз ще яка фігня, щоб ти не боявся цю панічну атаку. З тобою нічого не случиться. Ти, якщо будеш знати, що її не треба боятися, тобі вже наполовину легше буде. Понял? Не бойся її. А як ти починаєш одразу з кимось общатися, вона проходить, да. ну, значить, починаєш з кимось общатися, дзвониш по телефону. Или он у мене був з Дніпрожинська, так йому треба ночі їхати, час-два ночі, і не самому, а жінку ще піднімає жінку і погнали. Поняв? Проїдуть 5-10 кілометрів, вертаються. Нога дерев'яна стоїть, чи ти ватна стоїть? Да. Чи ти Вася вже ватний? Так по чуть-чуть, да. Нога більше. Ну, зараз зробимо вже увесь ватний. І руки були тоді обидві, я другу не спросив, друга була ватна. Да? Повний набор. Ні, ну кома немає. Хоч що ще кома немає. І ця ватна стає, так? Да? Ні, поки ні. Ще ні. І приболя? Да. І та були, так? Да? Да. Це більше. Тихо, тихо, тихо. Згинай. Бач сразу куди достати. Чи не бачиш? Ти бачила сіку роботу? Дивись. Подлоги вирівняли ще ні. Носки не видно по носкам. Як були коротші, тоді було видно. Зараз ноги вирівнялися. Ну, воно буде поки не перетягувати. Навірно. Буде завтра може приїхати, вони вже будуть опять коротше, одна до інша. А тебе не відчуття немає, що в тебе була одна до інша коротше? Ні. Не було? Ні. Хорошо, переворот не ступанули. Переворачивайся. Так, а ну-ка, ногу куда? Стоп, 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 стоп. Лежи. Згинаємо. Все, дальше не йде. Тут ще нічого. Піднімається. Згинай, згинай, згинай. Тоже дальше не йде. Ще й хорошо, более-менее. Це ще нормас. А вот так, Саня, що? Больно. 10, 10. Тут тоже сам. А вот так. 5. Так. 5. Це більше напряжена сторона. Вон куча відео. Ми старшого привеземо, тому що у нас у старшого А старшому? 16. Між лопатками пече в дитини І і голова проходить. вже. Голова Ну болить. це ж вони Голова сидять дуже зараз з страшне. телефонами, з планшетами. Звісно, а дистанціонка була, вони навіть не Да, так от його треба хоча б От в поправити. следующий раз Саша приїде. І коли треба буде, скажете, щоб я на вас время. Так, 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 обов'язково. Тому що дитина мучається з головними болями страшно. Ну от. Зараз діти вже всі спазміни. Ось дівчинку 14 років, теж відео, я ще не зробив його. Подивитись те відео, що ж з нею відбувається. Це просто в неї вже панічні атаки. А їй 14, і ком в горлі, все в неї болять, коліна та забіди. І зразу тут у відео в неї перестає і те боліть. Ну тільки у мами, це бабушка привозила, у мами мозгів нема. Повезли десь, кажуть, вони не можуть повірити, що таке. На космічну взяли направлення. Да, з космічної папу возили до мене лічити главврача. Понятно? А вони поїдуть на космічну лічитися з такими проблемами. Понятно? Це 90%, що там, ну що її панічних назад, то тільки препарати назначать. Ну, може, якісь стільки назначать там, ну, коротше, ну не знаю. В общем, нічого там вони не вилізуть. Може, скажуть, що це позвоночник, а скажуть, шукайте, хто це остеопата, так, що ком в горлі появляється, ні? Да.
і виски почали боліти. Да, Саня, оце все треба казати, що відбувається, я роблю свої виводи. Понял? Зараз поки не збудеться, туди-сюди гуляти, воно вертатися. То хуже, то лучше. Зараз може трясти ще почати. Або може не зараз, а через час, через два, не бояться. Може голова сильно почати боліти. Якщо поболить і перестане, ну ладно, не перестане, значить вип'єш якусь таблетку. Зараз воно буде обострятися, може не буде. Ну все може бути, а тебе паніка появиться, і тебе мислі ведуть у сторону, і то і налічуєшся. Поняв? Шия гарячуща, знаєш що? То, що тут проблема, і клімат-контроль твій чоловічий гріє тут дужче, тебе за цього можуть конечності мерзнуть. А сюди перебрасує, щоб тут хоч якось мозк получав питання, гріє спеціально, понятно? Ти можеш, якщо переохлаждатися, тобі ще хуже може ставати. Тому що дужче, на холоді дужче зжимається. Що так, голову прилів якийсь іде? Да. Що не кажеш? Як наче краник відкривається. Ну от, бачиш, чуть-чуть тільки оттягуєш, і зразу поток пішов у голову. Оце треба все нормалізувати, запустити тебе з толкача, завести, поняв, як ото машина не заводиться. Тоді підхвати все і буде працювати. І не глушити. Не піддержувати, а не глушити. Іноді, як буде тільки хуже, приїжджати. Тому що в тебе вже воно хронічне, але все одно воно все лічиться і буде набагато краще. Тільки їсть і будеш виконувати рекомендації. Просто таке не проходить само. Якщо б це десь чуть-чуть, так якось містилося, тоді як якось містилося, почало було поправити, то воно може бути. Ну все одно, якщо ти з школи розказуєш, що таке відбувається, значить це вже давно тягнеться, воно там не хронічно. Зараз ми його виведемо. Настільки не знаю, може на половину, може на 70%, може на 80%, щось чуть-чуть останеться. Ну буде набагато краще. А може все пройде, як і повезе. Так от смотри. Сильніше дав. Менше в половину. Тут взагалі любов. Вообще. Ну тільки завтра може опять боліти. Мені коли кажуть, так а може ви слабше давите, може сам придавити. Так. А ну-ка вдихай, як ти вдихаєш. Запомнив? Ну, мені кажется, вже чуть-чуть більше, але може так. Це буде, дивися, різко ти буду придавити, а на 2 ти різкий вдох робиш. Хорошо? Дихай, не будь. На 2. Раз, два. Видихай. Раз, два. Видихай. Раз, два. А ну-ка сейчас дихай. Ну, може чуть-чуть, тільки не набагато. Ладно. Сьогодні ми тебе не тільки ззаді проколимо. Давно тебе варикоз? Давно. Оце ж нема, отут передавлено, оттока немає. Приток є, а оттока немає, річка як з берегів виходить. І оце, ну, болить не від варикоза, болить по другій причині. То варикоз по цьому, що за тут спазм постійно, оттока немає, це цього варикоз. Навіть якщо ти повирізаєш, давно в другому місці ось це те саме. Причину треба убрати в паху. Переворачуємося. Що ти, як ти себе зараз чувствуєш? Отлично. У мене від лізінаприла вроді як був кашель. Ну, потім лізінаприл бросив пити, вже я його не п'ю там полгода, мабуть. А от не можемо знайти, от я вже обслідувався повністю, легкі чисті, і серце, і щитовідку робили, і кров здавав, організм повністю здоровий. І що ми ще відділи? А от кашель є, і ніхто не може знайти Кашель? Кашель, да. І тебе зараз кашель є? Так, Ну, вчора от сьогодні такий мучився. Та це пройде цей кашель. Це типа як ком в горлі. Ну це одна і головне, зараз ми тебе полічимо. Оце мені треба тільки робити. Так це ком в горлі. Оце воно і є. Так от тобі хочеться. Да. І вроді як... Я ж тебе питав, ком є, а ти кажеш, нема. Оце ком. Зараз він, як я тобі тут робив, він должен більший був ставати. І тобі хотілося опять так зробити. Ні, не хотілося. Ну, значить, не хотіло. Ну це точно ком. 90. Ми зараз це як тебе полічимо, воно тебе це пройде. Він такий може бути, він буде давити людей, вони не можуть кашляють без остановки, вони не Ну, це можуть, я. А без остановки. не можуть жити, це він їх задавлює, дихати не можуть. І оце
Куди ми до невропатолога? Да, да. Був кашель страшний в мене, потім невропатолог назначав успокоїтельні, і я там проколовся трошки, Да, і Юля, легче. Так тому, що вони тобі Зараз. назначили успокоїтельні, а якщо тобі успокається, мишці чуть слабші стоять, проходимость лучше стає, попускає і вже. Ти знаєш, за чого ком в горлі? Ну, тобі розказав хто-небудь, за чого ком в горлі? Ні. Ні. А я тобі розкажу, за чого. Дело в том, что есть пищевод, есть гортань. От гортань така товста трубка така гофрирована, а за нею пищевод. І коли ти ці мишці спазміровані, вони придавлюють пищевод, він м'який. І отаке виходить, це тобі васько. Понял? І ніхто тобі не розкаже. Ну може хтось не розкаже, тільки знайди його, хто це може знає, як воно відбувається. Ну, врач думала вже А некоторым щитовидки вырезают за цю, а ком все равно остается. И желудок лечат, хеликобактер убивають, а ком все равно остається. А я його вбираю легко, цей ком, тому що я знаю причину його, як його вбирати. Тому я тобі одразу кажу, що він пройде, може не з першого сеансу, з второго, некоторих з першого хватає, воно проходить. Оце отак, може там і неділю нічого не буде, а потім день задихався. Особливо, як ще ти понервничаєш, воно ще І дужче. ляжу, коли ляжу, це хрипить отут. А коли ляжеш, наприклад, ці мишці укорочені, Хрипить. і воно може натягувати і ззаді придавлювати. І імпульс десь подається, дужче спазмірує, дужче придавлює пищевод, і тебе дужче воно безпокоїть. Понял? Вся арифметика. Полічимо, я тобі кажу, що ми полічимо, і воно тебе пройде, це 90%. Понял? Тільки треба виконувати мої рекомендації. Так, солянка, соль. Вдыхаем. Выдыхаем. Вдыхаем. Выдыхаем. Вдыхаем. А що ти, подожди, ти що, чуть глибше став вдихати? Ну, ти не замітив? Конечно. Да. Воно буде зараз затягувати назад. Да. Ти не спіши. І от за те, що ти не добігаєш навіть мозок кислорода, ти навіть вдихнути ж не можеш толком, розумієш? Вчора ми ремонтували кран вдома, і син нагнувся і каже, а чого ти так тяжело дишиш? Я кажу, та ні, мені нормально. Не труси тебе ще, ні? Ні. Встає. Закрутилась воно? Чуть-чуть, да. Ну, не пригай так, вставай, та і злазь. Отак. Сідай так напротив. Покрути отак рукою, як вона в тебе крутиться. Запомнили, як крутиться? Запомнили, як крутиться? Для себе. Поїхали, крутим. Давай. Піднімай. Бачиш, тут аж тріщить. А, больно. Піднімай, больно. Я тобі ще потім упражнення покажу, ну не сьогодні, завтра, які будеш ще робити. Хорош. Ну зараз рука тебе одразу почне лучше підніматися, тому що я поправив, те чуть-чуть розпазмірував. Воно крутне, лучше крутиться. А? Чи не замітив? Легче А, стане. ти пам'ятаєш, як вона в нього так піднімалась, тільки десь отак піднімалась? Пам'ятаєш? Ну, як він сидів, дивись, як Так, піднімається. Мгм. Ну больно, тільки вона ж все, отак вона в тебе піднімалася. Отак, тільки отак піднімалася. Навіть отак вона піднімалася. Тут було. Так тут же ще вкрут, де воно дерев'яне. Так, все. тягнеться. Як у качка, це все фіброзне, все тріщить аж, бачиш? Крутни цією рукою попробуй. Запомни? Хуже крутиться, чим це. Вот уж, поехали. Крути. Тихо, не быстро. Давай. Вы просто амплитуду більшу делай. Здорово, ты парень. Хорош. Так, больно? Да. А вот так. Да. Крути. О, я чувствую легче стало. Легше. Так, а тепер це теж не піднімалося боком. Дивись. Бачиш, який фокус. Іди сюди. Стаємо по лінії. Ну і стой. Рівніше стоїть уже? Він же так стояв. Да. Уже. Да. Вот так ты стоял. Да. Вже значить, чуть-чуть мисці ці попустило, ти вже чуть рівніше. Я не замічаю. Не замічаєш, так я замічаю. Садись. Да. Здравствуйте. Здрасте. Ну що, Олександр, да? Да. І що, Олександр? Живий? Да. Вот это? Да. Що у нас після першого світу?
Ночь поспал, перестало тянуть шею. А те, що пумкало тут, Перестал. перестав. Да. За один сеанс. Да. Кашляв чи не кашляв? Нет. Перестав кашляти. Да. Що ще? Паніка була? Не. Не було. Не. А що у нас ще було? І- Боліла спина, так? Да? Ну, от спина як боліла, так і А як ти хотів, щоб за Да, один ні, сеанс ви ж, спина пройшла? ви ж спрашивали. А рука Лучше стало. лучше Да, стала. да, І що ще в нас було? да. Яйцо тянуло. Перестало ти? Чуть-чуть поныло вчера и затихло. І перестало. Да. Это ж хорошо для пароза? Конечно, Ну отлично. так работаем дальше. Раздевайся. А, ще що? В тебе ж ще щось було. Ну, я не можу зараз зразу це швидко все спомнити. Що ти ж лучше знаєш, що в тебе ще було. Та вроді все причислено. Все перечислили. А комп? А, це ж кашель. Кашель, да, да. Кашель перестав. Да. Хорошо. А тобі скільки кашель лічили? От, Да, да. ну це В нормально. апрелі буде год. Ну, це нормально. А тут бачиш, ми причину вбрали і нічого не провіряли, ні щитовідку. Бо тому що я знаю, що це таке. Носки, наверное, тоже, да, снимать? Ну, з ким можеш поки не знімати. А ну-ка стань по лінії. А, ти ще наклонений вперед. Да, вот так. А ну стой. Ну так ровний. Ровний. Да. Конечно. Ну так подожди, я по бокам буду без зазора. Ну все равно. Вот сюда наклонений, Да. Тут перетягнута, все затягнута сторона. Ну хоч уже вперед, уже воздушну поясничну відпустило. Так, садимся. Так, давление у нас ще було получено, да? Да. Вот он вчера таблетки не пил, приехал во 2 переміряв, дома було 140 на 80. А тут було 175 На 100. На 100, да. Уже і давлення менше стало. Ну, Конечно. Конечно, тільки ж треба попрацювати. Це з першого сеансу в тебе і так багато всього. Да. происходит. Ну, звісно, як ти вважаєш? Ну, и лучше, конечно. Ну, так,